Доброго ранку, Україно. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Сьогодні п'ятниця, закінчення робочого тижня. І хотілося, знову ж таки, провести цей ефір досить в такому оптимістичному руслі. Але, на жаль, новини з окупованого Криму не дають такої можливості, оскільки є новина про те, що затримали кримського татарина Абдулу Ібрагімова на контрольно-пропускному пункті Каланчак. Власне, переходив кордон він о 14:40 вчора, і цієї ночі, власне, тільки повернувся додому зранку о 3:15. Інформація, що він вже був вдома зі слідами побиття. Ще більше інформації ми дізнаємось від правозахисника. У нас є пряма мова, відео. Давайте подивимось і потім продовжимо говорити про це. К нам поступила информация о том, что на границе при переходе через пост Армянск пропал парень. Зовут его Ибрагимов Абдулла Алиевич. Со мной сейчас стоит его отец Алиага. Вот. Мы по просьбе Алиага выехали в Армянск. Сейчас мы находимся в Армянске, в отделении полиции. Мы приехали для того, чтобы выяснить, где находится парень. Так как у нас была информация, что Абдулла перешел границу украинскую, его посадили там на автобус, он переходил границу украинскую, перешел, но российскую не вышел и не доехал до дома. Информация поступила примерно в 9 часов вечера. Вот, естественно, мы выехали сразу сюда, и при посещении поста к нам вышел начальник смены и сказал, что Ибрагимов Абдулла Алиевич покинул пост Армянск и вышел на материковую часть сюда, то есть заехал в Крым в 14:40. Родственники, при этом находящиеся в Евпатории, звонили на горячую линию ФСБ и погранслужбы. И им там говорили, что он прошел границу, он жив-здоров, с ним все в порядке, вот, и что он едет домой, и через полчаса он будет дома. Однако по прошествии часу, 1,5 часов, сейчас 3:30 утра, по прошествии 1,5 часов выяснилось, когда мы заполняли заявление и составляли заявление о пропаже Абдуллы, в полиции нам позвонили из дома и сказали, что он приехал домой избитый. И сказал, что его избили на границе. Таку інформацію ми почули від правозахисника Рустема Кямілєва, який озвучив те, що відбувалося з Абдуллою Ібрагімовим. Зараз у нас на зв'язку є можливість поспілкуватися з дружиною Ібрагімова Ельмаз Ханум. З нами на зв'язку. Селям алейкум. Алейкум селям. Чох сагл, що ви до нас приєдналися. Я розумію, що, напевно, зараз дуже важко говорити, особливо вам. Але скажіть, власне, як почувається Абдулла, який його стан наразі фізичний? Абдулла, альхамдулилля, приехал домой своим ходом на автобусе, немного подавленный. Ну, альхамдулилля, сейчас покушал и спит. Ельмаз Ханум, поясніть, будь ласка, ви з чим пов'язуєте, власне, оцей інцидент? Тому що всій Україні відомі обшуки в будинках кримських татар, яким там закидають екстремізм, участь нібито в терористичній організації Хізбут Тахрір. Але разом з тим, наскільки мені відомо, ваш чоловік не є причетним до таких організацій. З чим ви пов'язуєте те, що сталося? Чому це сталося? Честно говоря, причину задержания моего мужа я сама не могу определить. Они толком ничего не объяснили. Они не дали ему созвониться с родственниками. Они держали его 12 часов без еды, без питья, без телефона. Телефон так ему и не вернули. Я просто не знаю, откуда это, из-за чего это вообще, откуда такие приказы идут, так мучить людей. Потім, коли, я не знаю навіть, як це назвати, тобто це був чи допит, чи, власне, те, що був фізичний тиск, це факт, правильно? Так, щось вроде цього.
що вимагали? Я не знаю, можливо, якогось зізнання, чи навпаки, аби вступити в якийсь зв'язок і стати, я не знаю, агентом або ще кимось. Були якісь такі пропозиції? Нет, таких предложений не было, но спрашивали о знакомых людях. Ви в подальшому що плануєте робити? Звертатися до суду, якось це оскаржувати? Ви будете якось діяти в цьому напрямку? Пока мы не знаем, что нам делать, пока будем думать. Но надеюсь, что так это не останется. Мы будем добиваться справедливости, не будем молчать. Я вас зрозуміла. Чох Сагумус, ще раз, Ельмаз Ханум, дружина Абдули Ібрагімова, людина, яку затримали сьогодні, і, власне, яка повернулася додому зі слідами побиття. Ми почули зараз думку Ельмаз Ханум. Я ще раз наголошую на тому, що люди, напевно, перебувають зараз у шоковому стані, оскільки, все ж таки, 13 годин перетинати кордон, напевно, це не надто проста річ. Зараз ми готові перейти до обговорення наступних тем. Будемо говорити про політику і вже готові вітати нашого гостя в студії. Це політичний експерт, політолог Володимир Воля. Доброго ранку, пане Володимире. Доброго здоров'я. Не знаю, можливо, у вас є бажання висловитись стосовно цієї ситуації, можливо, є якісь думки? Є. Було припущення, коли ви сказали, що не причетний до тих організацій, які в Росії вважаються екстремістськими, да? І тоді дійсно чому затримали. Була версія, що це, можливо, якісь кримінальні елементи, вирішили таким якимось чином розібратися, але те, що, я так розумію, він був в ФСБ, чи в якихось спецслужбах, то це дещо коригує таку загальну ситуацію, загальну картинку, як то кажуть. І з того, що говорила дружина постраждалого, підтверджується версія про те, що можливо, що хтось зі знайомих його є в якихось організаціях, можливо, якимось чином з цими людьми, коли працювали російські спецслужби, там потрапило прізвище, ім'я постраждалого, тобто цього затриманого, побитого вночі кримського татарина. І оскільки він був в списку контактів тієї особи, якою цікавляться російські спецслужби, його затримали і чинили на нього тиск. Тобто на всяк випадок. Не було точно, просто людина була, можливо, в списку контактів когось, ким вони займаються, кого розробляють російські спецслужби. Але оце оточення, список контактів пропрацьовували і, можливо, якраз в такий спосіб вирішили перевірити, непричетний чи ні. Я так думаю, що дійсно це був тиск, тим більше, якщо там допитували і побита людина. А я так розумію, що якщо відпустили, значить перевірили і виявилося, що людина ні до чого не причетна. В принципі, насправді не є таким уже екстраординарним цей підхід, доволі відомий, раніше до цього вдавалося. Дякую вам за ваш коментар. Зараз хочу перейти до ще одного контрольно-пропускного пункту, ще одну особу, яка намагалася його перетнути. Володимир Рубан був затриманий. І, власне, давайте почнемо спочатку, тому що вже, наприклад, у соціальних мережах множиться купа різноманітних версій, хто це є така людина. Давайте нагадаємо, власне, хто він є, чим він займається. І ваші думки з приводу його затримання? Представник спілки офіцерів, людина, яка дуже багато разів була відома в ЗМІ по ситуаціях з обмінами утримуваних і полонених між українською владою та сепаратистськими формуваннями на сході нашої країни, тобто з тими, що існують в ОРДЛО. Так от, людина ця була відома саме завдяки цим обмінам, переговорам по обмінах, відома тим, що з Надією Савченко, з народним депутатом, вони поїхали просто так в Донецьк і проводили там певні зустрічі. Після того Рубану, я так розумію, СБУ заборонила перетинати цю лінію. Тонкощів я не пам'ятаю, тобто фігура неоднозначна і відома.
Що стосується цієї ситуації, коли на пункті пропуску повідомили про те, що Рубан під виглядом переселенця перевозив меблі, а в меблях був цілий там арсенал зброї. Причому виклали такий, чималий арсенал, на відео, да? Гранатомети, снаряди до гранатометів і таке інше. І начебто Рубан займався контрабандою. Правда чи неправда? Я скажу так, що якщо вже бути однозначно, принципово рівновіддаленим, то ми, знаєте, з життя можу сказати, що ті люди, кого ми інколи вважаємо дуже поганими людьми, насправді або винними у чомусь, вони можуть у підсумку виявитися зовсім невинними. Тобто точно так само, якщо ми когось вважаємо ангелами, то ці люди в житті можуть бути далеко не ангелами, навіть злочинцями. Тому затримали, я думаю, нехай розбирається слідство, що було насправді. Можливо, Рубана підставили, а можливо і не підставили. Тобто бути може все. Тому потрібне слідство, неупереджене слідство. Тобто можна припустити, що Рубана підставили. Навіщо підставили? Знаєте, там багато різних цікавих моментів відбувається в зоні АТО, тепер в зоні конфлікту. Це всіляка контрабанда через пункти пропуску і поза тими пунктами пропуску. Тому, можливо, комусь перейшов дорогу. Або з нашого боку, або з іншого боку. Можливо, ще якісь моменти. Крім того, треба звернути увагу на це ревностне таке ставлення всіх, хто причетний до обмінів, хто головніший. Один каже, що я, другий каже я, третій каже я, четвертий я. І Рубан, він певною мірою зайвий в цьому списку. Тому, можливо, тут якийсь момент конкуренції такої, знаєте, присутній. І якщо говорити, чи міг дійсно Рубан займатися контрабандою. Ви знаєте, я не хочу бути обвинувачувачем чи виправдовувачем. Сказав, що в житті буває всяке. Тому слідство. Тому що, так, якщо людина має певний статус і дуже добре знайома з усіма, хто там на пунктах пропуску, може займатися контрабандою. Може займатися. Але чи займався цим Рубан насправді? Це повинне або довести, або спростувати слідство. Тому що фігура доволі відома, неоднозначна, і для мене певною мірою ця новина стала сюрпризом. Знову ж таки, дуже багато, і ви про це також говорите, про те, що особу Рубана пов'язують там із Медведчуком, і навіть деякі вже із Порошенко. Говорять про те, що він був під таким колпаком СБУ. Зараз намагатимуться його люди Медведчука відмазати, так би мовити, від цього. Тобто, зрозуміло, що дуже багато питань виникає. Вже одразу, я навіть зараз бачу, новина з'явилася зранку, вже дуже багато обговорень і в соціальних мережах, але, зокрема, важливо те, що це підтвердив Луценко і в коментарі написав, я не пам'ятаю, це коментар журналіста, якщо мені не зраджує пам'ять, точніше, по журналіста, а в коментарі Луценко написав, що це затримання не є випадковим. Тобто, таку тезу як можна проаналізувати? Що стосується позиції Генерального прокурора, він то безпосередньо, я так думаю, не зовсім то розуміє всі тонкощі цієї ситуації, що і чому. Людина займає високу посаду, вона керівник, тому тонкощів вона може і не знати. Тут, знаєте, потрібно уникати однозначно обвинувачувальних речей, а в коментарях деяких діячів громадських, я бачу вже упередженість, звинувачення. Я не дуже довіряю людям, які люблять розвішувати ярлики на всіх. Бо загалом то це не правосудно, це не по-божому, не по-справедливому. Людина Медведчука. У нас уже багато людей обізвали людиною Медведчука. Комусь не подобається, то розказують люди Порошенка. Тобто навісити ярлик можна на будь-кого, а люди, які легко навішують ярлики, знаєте, вони небезпечні тим, що вони виносять якісь судження
які можуть не відповідати дійсності, і тому, знаєте, це певною мірою лукавство. Це інформаційна кампанія, ознаки інформаційної кампанії. Тому Генпрокурор сказав, що не випадково. Ну, я сподіваюся, що в нього є підстави. Тому що багато, що коментував Юрій Віталійович, воно за підсумком не зовсім так виглядало, як коментувалося спочатку. Тому, я думаю, головне – це слідство. Якщо його затримали, хто затримав, да? Хто саме затримав? Ну, прикордонники – це взагалі підпорядковані міністру внутрішніх справ. Другий момент, чи це була спецоперація СБУ. Якщо це була спецоперація СБУ, це ще один важливий момент для розуміння ситуації. Значить, можливо, ввели якусь лінію, щось відслідковували. Розробка така була, да? Чи могли, я сказав знову, таки підставити? Да, розробка. Могли з ДНР так званої підставити? Та могли. Хто завгодно міг. Тому що може і контрабанда, бо у нас люди займаються контрабандою, в тому числі ми бачимо високопосадовці, да, дуже причетні до злочинів з коштами. Корупція, зловживання з корисними мотивами і таке інше. Зараз хочу дещо відійти від теми затримані, перейти до теми газової, яка не вщухала там протягом минулого тижня і цього також. От, наприклад, є повідомлення про те, що речниця Державного департаменту США Хізер Нуерт похвалила, так би мовити, українців за економію газу, те, що ми точніше змогли так вийти з ситуації конфлікту Газпрому та Нафтогазу. От давайте, як це можливо, коротко про цю ситуацію ваше бачення і, зокрема, про оцю акцію «Прикрути». Чи є це все ж таки політизована така програма, я не знаю, захід такий, чи все ж таки насправді там Україна, яка має намір вступати до Євросоюзу, а ми знаємо всі прекрасно, що в Європі насправді дуже бережливо ставляться до будь-яких ресурсів, там, до води, і газу, і всього іншого, електрики так само. Ну, насправді, якщо раптом трапився такий форс-мажор з дефіцитом газу, то акція «Прикрути», вона була б корисною, але ж є інші інструменти. Я чув і читав думки енергетичних експертів, що ви ж можете просто на ті гроші, які ви отримуєте надприбутки, докупити швиденько ту частину газу, яка не достає. Так, власне, і зробили. Що стосується коментаря від Хізер Нуерт, то, знаєте, це мені нагадало долю Радянського Союзу. Що таке доля Радянського Союзу в даному випадку? Це коли по газетах, правдах і програмі «Время» писали те, а люди слухали і думали, де це ж таке було. Да? Тобто це недовіра. Отак і з цією акцією, що в Україні люди зекономили. Насправді, фактаж такий, що швидко збільшили експорт, імпорт, верніше, газу з Польщі, Угорщини і Словаччини. І за рахунок цього, не за рахунок акції «Прикрути», а за рахунок цих термінових рішень по закупівлях, по збільшенню, і ситуацію владнали. Тому тут я не бачу політики з точки зору, знаєте, громадянської позиції. Правильна акція, якщо є форс-мажор, прикрути. Треба якось з цього виходити. Да? З точки зору чиновників, не прикрути, а докупи, да? Швиденько. Тим більше такі надприбутки отримують ці Нафтогаз і таке інше. Так що особливо політики не бачу. Тут швидше такі, знаєте, Хізер Нуерт, мабуть, повністю не володіла інформацією. Врешті видала так, що у нас ситуація стабілізувалася через те, що всі прикрутили, а не через те, що докупили. Тому вийшло, так, знаєте, викривлення реальності. А взагалі ваше бачення в подальшому вирішення цього конфлікту між Нафтогазом та Газпромом? Продовжуються там оскарження і арбітражі і так далі, це все триває. У мене питання наступне. Невже Нафтогаз не знав про те, що Газпром так чи інакше не буде виконувати це рішення або буде намагатися обійти? Тобто навіть оті екстрені заходи, про які ви говорите, про термінову закупівлю від наших сусідів,
сусідів. Ну, як на мене, це було досить логічно, оскільки все ж таки наші гібридні стосунки, вони в принципі так чи інакше до цього розташовують все. Я думаю, що в Нафтогазі цими геополітичними аспектами не дуже переймалися і взагалі про них, можливо, не згадували. Якщо згадували, то думали, та все ж таки рішення арбітражу стокгольмського, да, як це Росія не буде виконувати. Що трапилося врешті? Хронологія. В переддень виступу президента Росії Путіна перед федеральними зборами, де він розказував, що ми піднялися з колін, ми зміцнилися. Он тоді я казав, послухайте нас, не слухали, тепер у вас не вийде не слухати нас. Да? У нас зброя така, і така, і така, і така. Да? Тепер ми сильні, да? Ми перемогли і все. І тут дивіться, як по контексту виглядає. А напередодні наш Нафтогаз, не пам'ятаю, хто і президент, сидять і розказують, як перемогли Росію. Ну, слухайте, передвиборча кампанія в Росії. Це виходить так, що перемогли, да, всім показали, вибачте, Кузькіну мать, да, у нас є така зброя, а тут ми програли в суді і будемо платити Україні. Це зважаючи ще на те, що у Путіна своє таке специфічне ставлення до України, емоційне, дуже емоційно негативне, ще з 2004 року, коли він двічі чи тричі вітав Януковича з обранням. Да? Оці всі образи, оці всі воно звідтіля все тянеться. І тут передвиборча кампанія, Путін виступає, що вони з Заходом вже обігнали навіть чомусь Захід, а тут програє суд, і Газпром буде платити. Да? Тобто однозначно, що з точки зору політичної, такого не могло просто бути. Що зробив Газпром? І чому зробив Газпром так, як зробив? Вони фактично... Тобто, якщо Газпром би не відповів, краще так скажу, якщо б Газпром не відповів, то рішення арбітражу стокгольмського, воно виглядало як крапка у всій історії. А Газпром своєю позицією, коли вони повернули аванс за березень і розпочали, заявили про початок процедур про скасування контрактів, вони оцю крапку перетворили на 3 крапки в цій історії. Троєточіє. Тобто, фактично, продемонструвавши, що все, нічого не постачаємо, це вони нівелювали те, що виглядало як перемога України, з точки зору внутрішньополітичної аудиторії в Росії. Це технологічно правильний крок, да? Тобто з точки зору передвиборчої кампанії Путіна, як це? Нас ніхто не переможе. От вони зробили так. Ну і я ж кажу, вже в цій історії вони фактично крапку перетворили на 3 крапки. Куди далі все це рухатиметься? Я думаю, що декілька місяців триватимуть оці узгодження, переговори і таке інше. От якщо говорити про контракт на транзит газу, то він закінчується 31 березня 2019 року. Складне питання. Тут би, якщо б по-правильному, то потрібно було б вести переговори, починати вже, про те, щоб транзитний цей контракт з Росією продовжити. Якщо ми хочемо зберегти транзит, то це потрібно робити. І тут ситуація непроста. Тут оце виставляння більшої вартості транзиту, да, ускладнення умов транзиту для Газпрому через територію України, воно зменшує шанси на те, що транзит через територію України буде збережений. Чомусь ніхто з українських політиків, крім Бойко з опозиційного блоку, цю тему не підняв. Тобто зараз треба вести переговори про транзит після 31 березня 2019 року. Якщо ми хочемо, дійсно прагнемо збереження транзиту. Бо наш транзит зараз під загрозою, як ніколи раніше. Північний потік-2 – це загроза, але вона загроза номер 2. Загроза номер 1 – це зараз турецький потік. Бо уже у 2017 році 2 гілки потоку були наполовину збудовані. І залишалося добудувати на територію Туреччини ще половина. Тобто у цьому році
турецький потік буде добудований і, можливо, до кінця року введений в експлуатацію. Це значить, тобто, якщо говорити, що таке інтерес України і що загрожує цим транзитним інтересам, будь-які постачання в Європу, хоч з Близького Сходу танкерами, хоч з Норвегії збільшується поток газу на континентальну Європу, хоч з Америки, хоч в обхід з Росії якимись трубами, все це призводить до того, що потреба в прокачуванні газу через територію України зменшується. Усі потоки, ТАНАП, Набуко, все, що йде постачання в Європу не через Україну, воно загрожує нашому експорту. До речі, ще один цікавий момент, оці середземноморські історії. Ізраїль запросив компанії у видобуток газу біля свого узбережжя. І він веде зараз переговори з Туреччиною про те, щоб побудувати трубопровід через Середземне море в Грецію і в Італію. Дивіться, Ліван декілька тижнів тому надав дозвіл на розробку газових родовищ у своїй акваторії для 3 компаній – Total, Novatek і Ені. Біля Кіпру ця історія з блокуванням судоплавних засобів компанії Ені, які займаються підготовкою до видобутку газу. Тобто оцей регіон зараз він починає теж будувати свої труби. ТАНАП, турецькі потоки і тут Північний потік-2. Тобто все це конкуренція постачанням газу через територію України. Це все погано для транзиту. Тому зараз потрібно, якщо ми хочемо зберегти транзит, якось чіплятися за цей транзит, а не навпаки ставити його однією з проблемою вирішення конфлікту. Що стосується взагалі оцієї історії, чому ще «Газпром» і Росія виводять все от якраз в це русло? Ну, це певною мірою, знаєте, виглядати красиво непереможеними, як я сказав вже, да? Тому що судовий процес триває, виходить так, да? Хоча тут до дії контракту залишається вже не завершення дії контракту, не так багато часу залишається. Ну, але ж судовий процес – це не крапка, продовження. І Росія розглядає багато в чому це питання в контексті наступному. 3 мільярди доларів, ті, які за часів президентства Януковича Україна отримала від Росії через так званий кредит, через розміщення облігацій. Да? Росія викупила ці облігації. Далі. «Газпром» вважає, що Україна повинна оплачувати той газ, який вони постачають в ОРДЛО. Вони ж кажуть, офіційна позиція Росії яка? Це територія України. Забирайте ОРДЛО ваше. Ну, газ, то ж ми, виходить, постачаємо, тобто вони «Газпром». Якби Україна українську територію формально, да? От, значить, Україна і повинна оплачувати все це. І, крім того, з українського боку є позови відносно шельфу Чорноморського, який внаслідок анексії, там родовищ теж багато залишилося, перспективних і діючих, да? Крім того, є ще тих вишок, да, стосуються, які не Бойка, а інших вишки. Є позови з приводу взагалі втрат економічних, якщо вийти за рамки газового сектору, втрат економічних через анексію Крима і війну на Донбасі. Тому оце майнові оці питання, вони виглядають оце одне. Тобто в цьому контексті, те, що відбувається між «Газпромом» і «Нафтогазом» з приводу 2 контрактів, воно виглядає лише таким епізодом дуже складного сплетіння цих проблем, такий великий глухий кут, в якому це все переплилося. Тому перспектив якогось позитивного вирішення на найближчий рік-два я не бачу. Зараз хочу обговорити ще одне складне сплетіння проблем і тем українських через призму американську. Тому що американська мережа друзів України, до якої входять експосли та експерти США, озвучили там позицію, дали певні рекомендації для влади держави, власне, що треба зробити, аби в Україні нарешті настало те славнозвісне покращення. Звісно, мова йде про антикорупційний суд, про саме створення цього незалежного органу. Далі те,
що влада має підтримувати НАБУ та САП та будь-які інші антикорупційні органи і сприяти їх роботі, а не перешкоджати. Електронне декларування, звісно, усіх посадовців, там, статків їх. Кінець спробам влади контролювати та карати антикорупційних активістів та також недоторканність. Все ж таки порушується це питання, вкотре недоторканність народних депутатів. От, ну, знову ж таки, декілька цих пунктів, які я озвучила, в принципі, це всі ті теми, довкола яких Україна топчеться вже дуже давно. От, власне, цей список є на сайті організації, його можна читати, дуже довго насолоджуватись. Але, тим не менш, авізи нині там, і ваша позиція, ваше бачення. Ну, чому раптом американці вирішили вкотре це озвучити? І як саме влада буде діяти? Зараз просто дуже гостро стоїть питання якраз саме антикорупційного суду. Там в першому читанні цей законопроект прийняли. Наскільки я розумію з того, що коментував спікер Верховної Ради Андрій Парубій, ну, це його точка зору, що багато хто захоче заблокувати цей законопроект тисячами поправок до нього. Побачимо, як воно буде. Я думаю, що дійсно багато хто спробує зробити так через поправки. Да? Але, знову ж таки, поправки поправками, ситуація зараз виглядає головним чином, головною проблемою, вірніше, для запровадження антикорупційного суду є питання контролю з боку донорів, країн-донорів, організацій-донорів за відбором суддей для антикорупційного суду. І тут... Чому донорам так важливо мати цей контроль? Тому що вони не довіряють повністю нашій судовій системі і не довіряють нашій політичній еліті. А в той же час президент так стверджує, що це суперечить Конституції України, що це неможливо. Суперечить Конституції, суверенітету, да, те, що хтось може впливати на діяльність центральних органів влади. Воно то так. Дійсно, це виглядає так, що це зовнішній вплив на прийняття рішень державними органами, державною владою, причому тими органами, або контроль над державними органами з боку якихось іноземних організацій. Такого в суверенній державі, з точки зору формальної, де вже принципово, не може бути. Але практика політична, вона така, що співробітництво з МВФ – це порушення суверенітету чи не порушення, коли ті всі вимоги виставляє МВФ і те, і те, і те зробити. І наша Рада, коли потрібно гроші, змінює певні закони, запроваджує певні закони, і нічого. І ніхто не говорив про те, що фактично Рада знаходиться під тиском зовнішніх організацій. Це верховна влада суверенної держави. Що таке суверенітет? Тому що зараз, до речі, поясню, тому що у нас багато хто не знає, що таке питання суверенітету, а потім в дискусіях починають розказувати дивні речі. Так от, суверенітет означає, що на певній території є якась найбільша верховна влада, над якою більше немає жодної влади. Оце і є суверенітет. Тобто влада, яка існує на цій території, вона не підкоряється більше нікому. Вона найвища. І вона останнє слово в усіх питаннях говорить. Вона вирішує все, незалежно від того, хто там поза межами держави. Оце суверенітет, це по-простому. Да? Так от, насправді реальна політична практика така, що в нас прислухаються до думок, до як то кажуть, настойчивих думок, да? Інших наших западних партнерів і нічого. А тут, я думаю, просто дійсно ситуація вийшла, знаєте, так, конфлікт інтересів або побоювання значної частини нашої політичної еліти, що цей антикорупційний суд може використаний бути проти частини правлячої нашої політичної еліти.
А на Заході прекрасно розуміють наші політичні реалії і намагаються запровадити цей антикорупційний суд саме в тому вигляді, з умовами тими, якими вони наполягають, для того, щоб врешті отримати хоч якусь реальну судову систему, яка за їхнім міркуванням буде бездоганною і буде початком реальної боротьби з оцією реформою. Чому посли оці колишні зараз з'явилися? Я думаю, що це такий частина певної організованої західної кампанії, інформаційної, для того, щоб здійснити вплив на українську владу. Я не думаю, що Міжнародний валютний фонд, наші західні партнери відступляться від оцієї умови. Іноземні представники донорів якимось чином все-таки будуть брати участь у відборі суддів антикорупційного суду. Тому тут питання, порушується суверенітет чи ні, залежить від того, чи вважає свої поступки Заходу влада порушенням суверенітету. Не більше того. Пане Володимире, а які ваші думки стосовно подальшої співпраці з МВФ? Взагалі, як це буде виглядати? Тому що президент, це очевидно, що він подає певні знаки, що він все ж таки буде провадити свою політику. Я от дивлюся на курс долара, да? І на курс гривні. Гривня міцніша і міцніша і міцніша. Я думаю, що ж таке відбувається в економіці для того, щоб так от стабільно, да? Вже 2 чи 3 місяці. Тобто цілком можливо, що в перші 2 місяці наші експортери в ЄС всю квоту зразу продають, да? І валютні надходження вони потрапляють на внутрішній ринок, і таким чином відбувається зміцнення гривні, плюс інтервенції валютні, тобто більш-менш нормальна ситуація, коли йдуть стабільні доходи від імпорту, з експорту, вибачте. З іншого боку, я не виключаю, що тут є політичний момент для того, щоб показати, дивіться, ми без МВФ, у нас стабілізація економіки, от вона, гривня зміцнюється, бачите, як небаченими раніше темпами. Тому, якщо говорити про МВФ як співробітництво, то я не думаю, що оце зміцнення гривні, воно, знаєте, є показником того, що Україна далі обходитиметься без коштів МВФ. Якщо програма МВФ, якщо припиниться співпраця України з МВФ, це буде негативним сигналом для західних інвесторів. Те, що Україна не прийме закон про антикорупційний суд, не виконає ті вимоги, на яких наполягають західні партнери і по САП, і по НАБУ, і по оснащенню, да, і по тому, щоб не скорочували штат по антикорупційній прокуратурі, і по ДБР, і по цим іншим питанням відносно активістів. Якщо наша влада не виконає ці умови, то програми МВФ не буде. Від того, чи є програма співробітництва з МВФ, залежить формат допомоги від Євросоюзу, США та інших. Крім того, на це орієнтуються інвестори. Якщо ці закони з умовами МВФ Заходу не будуть прийняті, західні наші партнери вголос скажуть, що Україна не виконала, і як уже було минулого року, що дехто навіть говорив ледь не про відкат реформ на Заході, про відкат реформ в Україні. Тому оце негативно позначиться на міжнародних рейтингах України. Без грошей МВФ можливо б Україна обійшлась, але поки що я, чесно кажучи, не бачу того, що вона довго може обійтися. Складний період. У нас всі якісь реформи, вони, знаєте, розтягнути настільки в часі, що їх би треба швидше робити, щоб воно швидше система по-новому запрацювала. А не так, що ми приймаємо в 1 рік, а через 5 років воно запрацює. Ну, це, знаєте, можна так розтягувати довго, але тут питання, чи витримає стільки країна в цьому перехідному періоді.
Ну, якщо з антикорупційним судом все більш-менш зрозуміло, мені здається, навіть там пересічний українець прекрасно розуміє, що цей процес подачі законопроекту на розгляд в Раду, подальший там його розгляд, і нас, я впевнена, також ще чекає дуже багато різноманітних поправок і цікавих засідань у Верховній Раді, але тим не менше, ну, озвучені також такі теми, як там депутатська недоторканність, електронне декларування. Якщо мені не зраджує пам'ять, в нас є електронне декларування. Тобто з цими пунктами влада щось буде робити? Ну, більш-менш це такі досить реальні умови, які можна виконати. От наближається черговий квітень, да, чергова дата подання чергових електронних декларацій. А в чому проблема? В тому, що автоматична перевірка не працює. Дійсно, при бажанні можна було б це все запровадити аж бігом. Що грошей немає, знайшли б гроші. Було б тільки бажання відлагодити цю систему. Чим там займається НАЗК, ми пам'ятаємо, скільки було конфліктів, да, між НАЗК і НАБУ, між НАЗК там, і ще кимось. Да. Що стосується нардепів, то цілком, да, до речі, добре, що ви акцентували на цьому, це, знаєте, не часто про це згадують західні партнери, а тут колишні американські посли це відзначили. Так, дійсно, часткове зняття недоторканності з депутатів, воно потрібне в тому числі для того, щоб їх просто могли проти них проводити розслідування у разі підозр по цій частині боротьби з корупцією. Да? А так вони фактично захищені навіть просто від розслідування. Розслідування – це ж не звинувачення, це ж не вирок. А розслідування, тобто якісь моменти з'являються, підозри, да, що народний депутат, можливо, причетний до якихось корупційних схем або до якихось кримінальних злочинів. Да? І тут же ж питання не притягнення до відповідальності, а потрібно навіть знімати недоторканність для того, щоб взагалі можна було якісь моменти розслідування взнати у депутата. Тобто без зняття недоторканності навіть розслідування не можна повністю провести. І от певні моменти, я думаю, для Заходу важливі, щоб для них важливі, як, по-перше, з точки зору операційної, тобто це спрощує всі слідчі дії, пов'язані з боротьбою з корупцією. А по-друге, я думаю, що це для них може бути таким важливим політичним сигналом, що українська політична еліта справді не на словах, а на справах готова боротися з корупцією, добровільно з себе знімає частину недоторканності, принаймні в тій частині, яка стосується боротьби з корупцією. От саме цікаве запитання, власне, в тому і полягає. Як ви думаєте, влада піде на ці кроки? Тому що, ну, знову ж таки, в нас передвиборча кампанія, в принципі. Ну, вона вже почалась, і це всі прекрасно розуміють. Чи це буде просто такі гучні вислови? Тому що я, наприклад, я не знаю жодного депутата, який би, не балотуючись, не говорив про необхідність зняття депутатської недоторканності. Це мантра, яку повторюють постійно. І отут же ж знову ми повертаємося до судів. Всі антикорупційні справи, будь-які судові справи, да? Вірніше, розслідування. Всі розслідування – це лише частина, знаєте, ланцюжок системи встановлення правди, правосуддя. Да? Кінцевою ланкою є суд, розгляд в суді і винесення справедливого судового рішення. І антикорупційний суд, принаймні, у частині боротьби з корупцією міг би якраз бути ефективним органом, якому довіряють в частині того, що буде проведене правильно слідство, що суд нівелює різні процедурні порушення, в тому числі по зборах доказів, по допитах, по утриманнях і таке інше, і в кінцевому висновку цей суд винесе справді справедливе рішення. Оцього суду немає. А інші суди, які в Україні у нас існують, їм ніхто не довіряє. І тому бояться знімати недоторканність, тому що розуміють прекрасно, що можуть стати жертвами політичних якихось брудних дискредитаційних кампаній, да? А дехто, можливо, і винен, знає, що займається неправедними справами, але розраховує, що політичні опоненти можуть одного разу
скористатися з тим, щоб політично потопити цю людину, не лише політично. Я вас Тому бояться, тому що не довіряють судам. Ну, власне, на цьому вимушені ми ставити крапку, тому що добіг кінця наш ефір. Володимир Воля, політичний експерт, з нами обговорював політику в нашій державі. Зараз зробимо невеличку перерву, після чого в інформаційному випуску «Заман» Софія Абляєва розповість про останні новини, і ми повернемося в студію. Буде багато цікавих тем до обговорення, тож не перемикайтеся.